У Болівії таксист працює разом зі своїм собакою. Песика чоловік називає штурманом або другим пілотом. До їхньої зустрічі чотирилапий жив на вулиці, аж доки одного разу не заскочив до таксиста в автівку. Тепер вони разом возять клієнтів. Яка реакція пасажирів? Дивіться. Це 57-річний чоловік Сантос і його помічник – собака Кано. Разом вони в болівійському місті Ель-Альто на таксі розвозять клієнтів. Щоранку собака сідає на почесне переднє місце біля водія. І вже за мить вони вирушають на роботу. Їхня історія розпочалася більш ніж півроку тому. Одного дня Кано застрибнув до автівки таксиста. Попри намагання чоловіка прогнати собаку з автомобіля, Кано вперто сидів на передньому сидінні і відмовлявся полишати авто. Тоді Сантос вирішив, що це справжній знак згори, і забрав хвостатого до себе. Для мене Кано справжній оберіг. Він приносить мені успіх. Це мене мотивує та додає бажання працювати. Щодня ми прокидаємося і від'їжджаємо разом. Я дуже вірю, що саме цей пес приносить мені прибуток. Таксист жартома називає свого приятеля другим водієм, штурманом або просто добрим помічником. Кано знає, як поводитися, коли до салону сідають клієнти. Сантос розповідає, його чотирилапий друг дуже дисциплінований і вихований. Цей рік важкий через пандемію, однак я маю свого вірного друга, з яким легше переживати складні часи. Перевозимо людей разом, і з цим немає жодних проблем. Таке таксі не типове для болівійського міста. Клієнти, сідаючи у авто, щоразу дивуються присутності в салоні собаки. Однак сприймають його позитивно та із цікавістю спостерігають, як Кано стежить за маршрутом свого водія-напарника. Для нас це так цікаво. Такий чотирилапий друг викликає повагу. Цікаво дивитися, як він працює зі своїм господарем. Таке ви щодня не побачите. Мені здається, така зайнятість собаці дуже до вподоби. Бути другим пілотом для неї – справжнє задоволення. Вільний від роботи час Сантос і Кано теж проводять разом. Чоловік виїжджає на природу із собакою і навчає його нових команд, щоб майбутнім клієнтам його таксі хотілося викликати їх дедалі частіше. Володимир Кулаков, новини, телеканал «Інтер».